Ти впевнений, що бачиш світ таким, яким він є насправді. Ти віриш своїм очам, своїм спогадам і рішенням, які приймаєш щодня. Тобі здається, що ти капітан цього корабля. Але правда в тому, що твій мозок живе в абсолютній суцільній темряві всередині твоєї черепної коробки. Він ніколи не бачив сонячного світла, не чув звуків і не торкався інших людей. Усе, що він має, це хаотичний потік електричних імпульсів, які надходять від рецепторів. І з цього хімічного шуму він щомиті конструює для тебе галюцинацію, яку ти називаєш своєю реальністю. Твій мозок – це не об'єктивна камера, яка фіксує події. Це режисер-маніпулятор, який щодня обманює тебе, щоб уберегти твою психіку від перевантаження та зберегти енергію. Сьогодні ми розберемо 5 найжорстокіших пасток нашого розуму, у які ми потрапляємо щодня. І після цього твоє уявлення про власне «я» вже ніколи не буде колишнім. Пастка перша. Наївний реалізм або ілюзія абсолютної об'єктивності. Психіка кожної людини влаштована так, що ми підсвідомо вважаємо власне сприйняття світу єдино правильним. Коли ти дивишся на ситуацію, тобі здається, я бачу факти такими, якими вони є. З цього витікає страшна помилка нашого мислення. Якщо хтось не згоден з твоєю думкою, твій мозок миттєво обирає один із 3 варіантів захисту. Перший. Ця людина просто не володіє інформацією, її треба просвітити. Другий. Вона дурна і не здатна зрозуміти очевидне. І третій, найагресивніший. Вона все розуміє, але навмисно бреше, бо вона заангажована або зла. Мозок фізично не здатний у момент суперечки визнати, що твоя картина світу – це лише одна з мільярдів інтерпретацій. Наївний реалізм змушує нас розривати стосунки, починати війни та ненавидіти близьких лише тому, що їхні нейронні зв'язки змонтували інше кіно про ту саму реальність. Ти не бачиш світ таким, яким він є. Ти бачиш світ таким, яким є ти сам. Пастка друга. Ефект знайомства з об'єктом. Або пастка комфортного пекла. Чому ми так часто обираємо те, що завдає нам болю? Повертаємося до токсичних партнерів, залишаємося на ненавиджуваній роботі або повторюємо ті самі життєві помилки. Наш мозок має стародавню еволюційну прошивку. Відоме пекло завжди безпечніше за невідомий рай. Для рептильного мозку все невідоме дорівнює смертельній загрозі. Якщо ти перебуваєш у деструктивних стосунках, де на тебе тиснуть, твій мозок страждає, але він знає, як у цьому вижити. Він знає алгоритм, для нього це знайома територія. Але коли з'являється шанс на здоровий, спокійний підхід, мозок вмикає тривогу. Там усе по-іншому. Ми не знаємо правил, ми не вміємо там захищатися, тікай назад. І людина власноруч руйнує хороше, повертаючись до звичного болю. Мозок обманює тебе, видаючи хронічний дискомфорт за безпеку. Просто тому, що він лінується витрачати енергію на адаптацію до чогось нового. Пастка третя. Конфабуляція та корупція пам'яті. Ми звикли думати, що наші спогади – це архів відеофайлів на жорсткому диску, які можна відкрити і переглянути. Але нейробіологія довела, щоразу, коли ти згадуєш подію з минулого, ти не дістаєш її з пам'яті, ти переписуєш її заново. Твій мозок – це корумпований монтажер, який редагує твої спогади прямо в реальному часі, залежно від твого поточного настрою, гормонального фону та его. Якщо сьогодні ти ображений на людину, твій мозок за лічені секунди підніме старі спогади про неї і підсвідомо домалює туди похмурі деталі, яких ніколи не було. Злий погляд, холодний тон, образливий підтекст. Більше того, мозок схильний до конфабуляції, він заповнює прогалини в пам'яті вигадками, а потім змушує тебе щиро вірити, що це чиста правда. Ти не пам'ятаєш своє дитинство чи свої минулі стосунки. Ти пам'ятаєш лише останню версію файлу, яку твій мозок відредагував під твої сьогоднішні потреби. Твоє минуле – це міф, який змінюється щодня. Пастка четверта. Апофенія та ілюзія контролю. Наша нервова система панічно, до нудоти боїться хаосу та випадковості. Безпорадність – це найважчий стан для психіки. Щоб захистити нас, мозок увімкнув суперздатність знаходити зв'язки там, де їх немає, і бачити візерунки в абсолютно випадковому шумі. Це називається апофенією. Саме через неї ми бачимо обличчя в обрисах хмар, віримо в знаки Всесвіту, ретроградний Меркурій або таємні змови. Але найгірше те, що мозок створює ілюзію контролю над речами, на які ми взагалі не маємо впливу. Коли трапляється трагедія, зрада чи катастрофа, людина, замість того, щоб прийняти випадковість світу, починає звинувачувати себе. Якби я тоді не пішов тією дорогою, якби я сказав інші слова. Психіці легше повірити у власну провину і зжерти себе зсередини, ніж визнати страшну правду. У цьому всесвіті є речі, які ми не контролюємо, і іноді лайно трапляється просто так, без жодної вищої причини чи логіки. Пастка п'ята. Ефект зворотної сили
Або чому факти не змінюють наше мислення. Тобі здавалося, що якщо людині, яка глибоко помиляється, показати залізобетонні наукові факти та докази, її мозок скаже: «О, дякую, тепер я бачу істину». Ніколи в житті цього не станеться. Коли ми стикаємося з інформацією, яка загрожує нашим базовим переконанням або ідентичності, наш мозок сприймає це не як інтелектуальну дискусію, він сприймає це як фізичну атаку хижака. У цей момент вмикається мигдалеподібне тіло, зона, яка відповідає за виживання. Організм викидає в кров гормони стресу, звужує судини і готується до бою. Замість того, щоб проаналізувати нові факти, людина стає ще більш затятою у своїй ілюзії. Це називається ефектом зворотної сили. Мозок захищає твої переконання так само фанатично, як захищав би твоє тіло від ножа. Бо визнати власну неправоту для нашого его – це маленька ментальна смерть. Мозок обере солодку брехню і комфортну ілюзію, навіть якщо вони ведуть у прірву, аби тільки не відчувати болю від руйнації власного міфу. Ми живемо всередині біологічного скафандра, який диктує нам кожну емоцію, кожну симпатію і кожен страх. Наш розум – це не ідеальний комп'ютер, це стародавня еволюційна машина, створена для однієї єдиної мети – допомогти тобі вижити і розмножитися в диких джунглях, а не зробити тебе щасливим, усвідомленим чи об'єктивним у сучасному світі. Твій мозок обманює тебе щомиті, будучи впевненим, що робить це на благо. Повністю зламати ці механізми і стати абсолютно вільним неможливо, адже ти не можеш вистрибнути з власної голови. Але в той момент, коли ти починаєш ловити себе на цих пастках, коли ти зупиняєшся під час сварки і запитуєш: а чи дійсно я бачу факти, чи це лише мій наївний реалізм? Коли ти відчуваєш потяг до токсичного і розумієш, що це просто страх твого рептильного мозку перед невідомим, саме в цей момент ти перестаєш бути біороботом, ти починаєш керувати системою.